Так, друзі, всім привіт. Ми сьогодні в гостях у нашого товариша Сергія. Я не побоюсь цього слова сказати. Домашній зоопарк. Ви вже, напевно, чуєте, і які тут звуки, що перекрикують і нас. Так що, я думаю, Сергій нам зараз все розкаже, покаже. Пробіжимося по його вольєрах. Ну, давай, почнемо з першого. Що це за живність? Це наші ари. Арочки наші. Це вони, коротше, зараз, якщо про трошки. А ну нема горіхи тебе показати, чи вони вже не їстимуть. На даний момент був процес поїдання звичайного волоського горіха. Ну вони. Іде. Оп. А тепер дивіться, увага. Як він його клас. Попробуйте так розкусити його. І скільки це їм років? Це їм по 7 років. По 7 років, це пара, так? Да? Так. Да. Ще... Ну, в цьому году вже должні будинок полізти. Бо вже біля домика сидять. Ага, вже то. Тобто... Птенцов не було ще. Скоро буде приплод, можливо, так? Да? Там будемо надіяти. А тут у нас... Це у нас що за звірі? Бралися як пара роза і тюльпан, ну по ДНК вийшло. У нас два пацана, один пацан виставлений на продаж або на обмін на сам. А що означає ДНК? А ну розкажи нам, будь ласка. Ну, определення пола, саме це. А так що на по зовнішнім тим не... Ні? Вони однакові? Так, да, он, ну, он. Іди сюди. Ага, там він є? Так. Да. Це теж пара, так, да, тут? Ну це ні, це два самця. А брав, купляв взагалі птенцов, ну, перетікнув, як самець і самку. Пара. Вони всі вручну викормлені з п'ятиденного возраста. Того вони всі вручну. Не бояться, не кусають. Так, а це були куплені тобою десь птінці? Так, чи... да, я купляв. Ну, птенця ми брав, да. Ага. А це їм по 2 роки. По 2 роки. Да. А вон, зараз трошки відволічусь, помічничок на господарстві. Робе підміну у ставочку, ну до нього ми підійдемо трошечки пізніше. Ну. Так, це в тебе вольєр з голубами. Да. Це у нас тут м'ясна порода кінгу. Угу. Так, і... готовий. А ну, єдиний мінус, що через сітку не фокусується камера. Кінги, це ото на ящику. Білий, так. Ого. Яка його приблизно вага того кінга, це зараз? Кіло 100. Кіло 100. І наверху вони. Вольєра, бо рябці забирають. Якщо випустить, так? Да? Так. Да. Угу. Красиві. Красиві. Так, о, тут вже заміксована живність. Так, це у нас тут королівський фазан. Самка і самець? Чи самець. Це ще самок в цьому це році будемо. Королівський, да. Це той, що оце йде? Так. Да. Ага, красивий. То він алмазний ондолиніє. Алмазний долиніє. Корічневий шастий самець. Три самця, це безпарні, вони на вольєрі. І пара огарей. Це качки. Так. Да. Ось утка. А то він під стіною. Самець. А це ж огор, це ж у нас як північно, да, качка? Це де вона взагалі? Ну, у нас вона десь... вроді на югі десь є вони. Ага. На югі. Ну а взагалі йде батьківщина цієї качки? Ну на югі вони у нас літом, а де вони постійно? Куди вони літають? Чесно, ні. О! Давай. А ну зараз якраз... Держи! Якраз зараз процес... Смаколиків, так, що там, яблучко, так? Да? Смакують яблучко, друзі, дивіться.
З задоволенням. Там закови витили. На, закуйте. Так, жако вже отримав, да? Так. Да. Най тобі, Ваня. Ні, ти боїш. Ні, він роздасть, да. По-чесному поділиться. Ідіть кушати. Да. Так, що там вилетять. Так, це в тебе тут. Ух ти, і тут. То теж фазан, фазан теж. Це срібряний фазан. Сріблястий фазан. А кури, що це за порода? Це карликовий конхін-хін. Карликовий конхін-хін, да? Так, Ізабела. Самець золотого, мільфльори і наші снігурі. І наші снігурі, яких вже залишилось дуже-дуже мало. Вже побачити їх, звичайно, в дикій природі все рідше і рідше вдається. Це оце золотий самець, а оце ось самка. Золотий самець, ну самочка не така окрашена. А вони вуси там. Самочка не така окрашена. А це що за курочка тебе? А це сібрат золотий. Сібрат, блін, стільки назв, стільки не, за, не запам'ятаєш. Це так само. А вони яєчко є вже. Да. Ванько. О. Помощник, давай. Без помощника ніколи. Ой, а ось який дружбан. Це дівчинка. Дівчинка. Буся. Буся, бачиш, Ваня, Бусю показують, і тебе покажуть, Ваня, ну гладь. Тебе. О, на ній можна їздити, скоро у школу будеш на ній. Так, це, коротше, ще яблука рішили додати. По горіху з'їли чи по два, ще яблука. Вони шкуру очищають. А, шкуру чисти? Викидають, не їдять шкурку. Лапою, лапою, де держи. Ваня, та хвати валяти. Оп. Позірувати прийшов. Та ти ж... Ні-ні. Так. Помив. Молодець, яблучко помив. Друзі, а тут у нас тут міні-ставочок з величезною кількістю різноманітних рослин. Тут такі кактуси і різні тут, що хочете, самшити. Навіть лелека є. Правда, він штучний, але є. Такий ставочок зроблений такої форми. Підложка, тут плівка товста, будь ласка, викопана, застелена плівкою. Отак проходить долів води ставочок у нашому покварі містичку, це подміна. Так, тут, зараз нам Серега розкаже, що тут у нас водиться. У нас тут... Їх так і не можна і не побачити. Зараз побачимо. Матвій! Куди, пожалуйста, виключи з розетки. Зараз воду. Воду. Отакий переходик. Оп, оп, оп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Скільки всього. А це пуста клітка, да? А що це за назва? Папуг, оце ми зараз знімаємо. Це каліта-монах. Каліта-монах чи квакери називають. Лакери? Квакери. Квакери? Ну, ось, а оце вони за те, що вони зараз так співають, так? Да? Ваня! Уже у тебе й домики там, вже вони... А вони в домі... Є одних... Вони, а, вони живуть? Вони туди на
кусають он, веток. Ну, типа гнезда. Так вот. Вони ж веток роблять гнезда. Вони в основному в природі у них такі стали, вони ставили і живуть, у них таке, як у аїстов. Ага. Такі... Намощено, короче, гнезда, да, як? Ні, типа. Не вилазить? Це ну так, мало. Намощено, короче. Намощено, як у аїста, там, короче, намощено такого. А вже були, давали вже птінців, да? І скільки вона в середньому, це ну, одна самочка дає, ну як, яєць з носа і скільки вилуплюється, які 4, 5, 6. Бачите? Вон якраз процес будівництва, дивіться, навірно. Зараз одразу так зробимо. Оп. Вон процес будівництва. Закривай. Тут у нас золоті рибки. Коробкої. Там вони більші, дивіться. Yeah. Коробкої. І є комета, і один суббункін. Там телескопчик. Чорний, так? Да? Самайка. Ага. По чорній самайці. Це він якось батерфляй якось називає, так? Да, так, батерфляй це. Ось так, яка краса. Ну це корм тетра, да? Понстік. Yeah. Для да, карпів. Да. Ти казав, по-моєму, тут є й нерестова, да? Десь да. Пара. Ну вон тут глибина десь приблизно глибина, ну, сантиметрів 60. Ну от тут 60, десь там, там сантиметрів. Матвій, я щас лоб дам. Вон, дивись. Провалить. Бачиш, супроводження. А, ну що ти прийшла? Ну, що ти прийшла? Що ти прийшла? А, ти ж така. Це звичайний наш волоністий, самий такий розповсюджена тема. Тоже дають вони птінцов, да, все як положено. А це нас молода пара. Сібрайтой золотий. І самочка курка. Ну це кур, це курочки, да? Оце. Це петушок, а то курочка. Ну да, ну я понял. Петушок і курка. Ага. І самка куропатки кеклик. Кам'яна куропатка. А самець ще не знайшов? Самця знайшов, десь не перейшла. Куропатки. Самок там, королівську самок должны мені прислати. І... Куропатки самця, не знаю, або пару, або самця ще буду брати. Може, щоб поміняти, розбити пару пар, зробити. Щоб оп. Можна було потім... То на гніздо там, так? Да? А вони сидять, ага. Там наверху сидять, вони літають хорошо, як пулі. Ну це вже... Чо ми сьогодні проїхали? Чо так, ну... То, що вже Серега скоро буде... Ховати їх на зиму, то що вже вночі, да, ми знайдемо по-любому вольєр, вночі вже холодно, і тому їм тут... Просто, щоб вони зараз почнуть линяти, і вони другий раз зимою не садять. Ага. Якщо вони перелиняють, вони зимою тоді. От бачите, як? Так що, це ж все-таки тропічні птахи, так що вони не звикли до наших умов. О, карели, да? Так, це карели. Це карела. Це в тебе тут продажний варіант, чи, так, чи це тільки производителі? Чи? Ні, тут є ще молодий, ще не одловлено. Ми производителі одловимо, а те, що на продажу, воно стане тут. Ти продаєш, ну, понятно, що новий пустий ні, а тільки прямим транспортним. Да, да. Або можна приїхати до Серьоги сюди купити. Я залишу, якщо Серега дозволить, залишу номер телефона під відео. Хто захоче, будь ласка, зв'яжитесь. Це індійський кольчатий, де ожерелевий. Індійський кольчатий. А кольори в них оце так, от білого і он... Вони... Чи це вони просто якось підвид різні? Ні, вони зелені, білі, жовті, сині, сірі. Ну це, тобто, може бути з одної кладки яєць, може бути вилупиться он декілька пара, різних пара, кольорів, так? Онде пара сині, самець, зелена самка, онде пара. Біла самка, жовтий самець. Так покажу, вони бувають двох цвітних і трьох цвітних.
Називаються вони лосвінги, ну, таких я ще не, в мене нема, ось де самі, то це можна сказати, він лосвінг. Що це означає лосвінг? Ось де, якщо придивитися, в нього, бачите, в нього голова біла, а туловище, окей. Ось, бачиш, синювато голова. Ага, це таке трошки. Двохцвітний, це називається ага. Вони лосвінги. Ага. І там самка в мене ще одна пара, є теж жовтий самець, а самка теж біла голова, а сама голуба, лосвінг. Клас. І тут теж карели, так? Да? Карели, я так зрозумів, саме, мабуть, ходовий папуга, да, у тебе саме більше їх. Вони якісь недорого, недорого. А приблизно яка ціна варюється, це ну за одного там, як воно там самка дорожче, чи як, чи самець дорожче? Вони одноцінні, бо ну, може там, допустим, сіре може бути дешевле, бути біле дороже. Угу. А в яких приблизно районах зараз, на даний момент, ціна їх? От 700 до 900. До 900. Ну, це, допустим, у мене, у магазинах вони, от 1000 до 1200. Я зрозумів. Ух ти, а тут прям шерстяні якісь кури. Дивіться, які. Це хто такі? Це китайські пухові. Китайські пухові. І чорна. Не, у них взагалі шкура фіолетова, кості чорні. Кості чорні? Так, іменно чорні. А м'ясо яке? А м'ясо теж чорне. А шкура, ото, мабуть, яка полинила. Ото фіолетова шкура, то курочка, так. Оце, да. А то курочка, а то петушки? Так. Павліни, так? Да, тут можна сказати три породи. Оце самка чорноплечого. Оце, оце, да? Да. Біла це. Да. Оце посередині виходить. От за орликін. А справа і сліва, сліва самець яванський і справа самка яванська. Внизу це просто індійський самка. Затіяли, затіяли. Це типа нас виганяють, я так поняв, з вольєра. А ось іще який песик. Спанієль. Ух ти. Сині ушастки. Ага, це там, де ото один сидить, теж такий. То коричневий. А, то коричневий? Ага, це синій ушастки. Це пара. Так, це пара. Зараз наверх буде моститься. А ну. Оп. Є. Вони є білі, сині, коричневі. Білі самі дорогі, вважайте, сині самі дешеві, коричневі середні. Ну, білих не так багато по Україні їх. Зараз ось і хотів купити, але немає ще де купити. Угу. Красиві. Клас, клас. Мало того, що тваринний світ, ще й рослинний світ, який тут в Сереги. Все, все, що тут різне. Папороть, це як він називається, бересклєт, так? Да? Бересклєт. Оце хоста, так? Да? Хости як? У мене 10 сортів, по-моєму. Різні. У нас отака біла, оце хоста тільки біла. Ну це, дай, сама проста, так? Да? Ні? А оце як? Оце уксусне дерево, як воно називається? Так, оце. Це його, якщо хто завів, його ніхто не виведе. І сусіди, якщо біля сусіди. Воно росте, а ось тут, а ось там, воно там, воно вилазить через 3 метри. Ну зато воно красиве, воно восени ж листя в них таке аж красне робиться це. Барбарис красний. Оце теж зараза, його якщо посадив, отакий, весною такий оп. Кущик посадив, оце посадив його, ну отаке десь, угу. Весною. Он зараз прорідить. Це він так падає. Не поріжися ти там? Ні. Це таке класне біля того, біля ставків, ну біля домашніх, біля декоративних, пруда. Біля пруда так обсадити. Да. Клас, красота. Це жовтий барбарис декоративний теж. На простесі.
Жовтий барбарис, дивіться, яка краса. А це, а ось і плоди є, да, на ньому? Так, да, ну вони ж не гістівні. Угу. Ну, наскільки мені казали, що їх не гістівні. Вообще ніяких барбарисів? Чи... І отой красного теж? Це декоративне, так? Да? А це карліковий барбарис. Це розовий він вважається. Кожне время суток, як осінь-весна. Що ти прийшла? Осінь-весна. Що ти прийшла? Кропива теж діло потрібно, так? Так. Кропива, звичайно. Або поросятам, або фазанам. Видно, не видно. Не видно. Вони... Це я би сів, так і сидів над ними тут. А, маленькі. Видно, то ну... А якщо б сюди ультрафіолетову лампу? Воно б просвітлило, воду вже зробило б? Прозрачно? Да. А вона сама ось, буває, просипається, вона прозрачна. Буває, просипається, вона мілком. Може, в зависимості від сонця, що як? Сонце, погода, після дощу. Більше твоє неонова ще підсилька, так, ще не всю голову. Отут ще підсилля неонова є? Так. Ще не всю голову. Мені один хлопчина розказував, що якщо, коротше, якщо в басейні цю рибу запустив, тих самих гупіків, а потім з басейна забирати в акваріум, то вони їх в акваріумі потеряється цвіт. Тут вони наберуть цвіт. Ні. А якщо в акваріум вони скидуть, буде не брехня? Ні? Брехня? Брехня. Ну розказують так. Вони наоборот, тут вони тут просто із-за ультрафіолета, естественно, вони просто тут швидше набирають. Ну так, да. А тоді він каже, що заносиш ти їх в акваріум, і вони кажуть, уходить все. Ні? Ні. Да, є тут різні, он дивіться, які, ну видно. Видно. Прямо як в парку Фельдмана, навіть краще. А от що це за рослини? То лотос чи лілія? Лілія біла, от, ага. То лотос красний, а це лотос жовтий. Цвіли вони, так? Да? Да. Чи воно то ще бутону, то, ну, чи то жовтий, чи то ще може рости. То може ще й буде. Ну, мабуть, тепла вже не дасть, мать уже холод. Це ж кактус теж ще красиво, бомбезно. Він зимує тут на вулиці. Зимує? На вулиці. Да. Не мерзне. Хочеш тобі ось копаю. Оце ж це всі ці бутони, ці цвітки були жовті, такі здорові. Оце де все. Ось я ж тут ось копаю його пару листків, воно теж розростається. Це в мене Оля спеціалізовується по цвітах. Ну, ти опять прийшла, так? Не нравиться. Ні, я теж. Ми було кало одне время, от їх поняла цвітних. Я їх заказую, не знаю, скільки штук. А що ж мені хости, на хости просто? На хости. Хости барбариси це. А це тут готується вечеря, вечеря, так? Да? Так. Для всіх птахів. Так, да, клас взагалі. Кажу, класно, взагалі. Все, всі вольєри під один зроблений, тобто як в одному стілі все. Все однаково. Год чи півтора, це теж год по можливості по деньгам. Ну так, да, зараз зараз будівельні матеріали то кусаються. Я тут маю сюди поступати до ворот. Да. Так, ну це ще ж не все. У нас ще штута є. Серега штута ще є. Серега ще штута є. Кирюха, хороший. Верх ногами завис. Іди на палочку. А він розмовляє чи ні? Да. Да? Так він може ще нас і послати. Іди на палочку. Диви. Хороший. Ні. Хороший, Кирюха. Кирюха, хороший.
Куди ти бузи дали? Хороший. Я сейчас тебе укушу. Хороший. Ну, это потом просто на зиму той лючок закрывается. Диви, оп, хто такий чужий, дивись, ще вкусить, чи він не кусає? Диви сюди. Та кусаєш, як не знаю. Ну, от, мені кажеться, той, як укусить, що... Ей, хороший. І що? Іди на полочку. Що сказав, іди на полочку? Так. Хороший? Іди на полочку, каже. Да, на виход. І все. Ні, лапочка, я знаю. Ти лапочка, так? Да? Лапочка. Лапочка. Тут ось сусіди твої. А не влетить він, ні? Лапочка. Лапочка. Капітан. Ти як капітан. Лапочка. Іди на палочку, іди на палочку. Да, тут теж. Тут теж. Що тільки тут нема. Це вони тут зимують, так? Да? Це тут їхні, усі тут поміщаються. Ну, практично. А вони, якщо, ну, практично, а якщо тут, ну, а стать, якщо які, чи вони один з одним, я маю в виду, по видах, не б'ються, якщо запустити? Лапочка. Лапочка. Це тебе виставочний дружбан, так? Лапочка. А таких ми не бачили. Це хто? Це Жако? Тут ми не бачили, були там. А, там є? Так, там були. Це пара одна там. Ванечка, а то ще собачка. Лапочка. Ось, що я тебе розказував. Голова біла, а сама самка, бачиш, голуба. Це називається лосьвінг. Угу. Кирюша, на. Ні, не хоче хліба? Давай, ну. На. Буде? На. Оп, все. Ванька, ти приніс, що будеш кормити? Він ще той не з'їв. Понарізав, яблук приніс. Лапочка, так? Так, лапочка. Теж нам ремонтики доробить. Так, да, вон, дивіться. Попрогризали, дивіться як. Дзюби які там. ОСБ плита. Ось проволоку теж. Проволоку ось тут. Да, так, тут мощі. Тут пара китайських сидить тут. Це наша парочка. Це будемо їм тільки ось дуже поставити. Сенегали. Сенегальські. Це так називається, так? Да, сенегальські попугаї. Сенегальські попугаї. Дивіться, дякую. Ага. Це теж дуже хорошо балакає, це, можна сказати, міні-жако. Якщо стоїть $1000, то це... За дірок, дивись за ванню. Хорошо. Він десь тут, біля нас, тут ванна. Ай. Це самочка. А самець він, так? Самець. Ну, видно і покрупніє, і по голові. Боїся, так? Да? Опалення є зимою? А, є, бачу. Так, це ж ми потепління сюди завели. От, ну, ти казав, от будинку, так, да, опалення? Так. Да. І хватається їм тут, ну, їм, в принципі, тут температуру ж... Ташкента робити їм не треба, так? Да? Ну, от, щоб трошки було... Ну, 18... О, мишка. Там теж та мишка, ще протравить. Мишка. Ще. Тільки що, ось тільки що пробігла, так, оп. Ну, так, а що ти думав? Перебігла мишка. Лапочка. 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 Та ти що ти? Ай-яй-яй. А хто його вчив балакати? Со мною. Со мною. А я тут. Запоминаю, мабуть. О! Оце да. А так. А ну покаже. Лапочка, ну я, звісно, не лапочка. Лапоть. Дивіться. Цепочки, Люба. Зараз знімемо, так? Так. Ну. А, ну, оп, все. Сережка їх знімає. Моя лапочка, так? Да? Все. Та, звісно, зараз цепочку знімемо. Лапочка. Лапочка.
Іди сюди. Ну, не бавися. Не бавися, іди сюди. А Ванька зараз погодує. Де відпуска? Ні? Все? Не понравився я йому. Де скільки ти скільки? Так, тут кровники, так? Так, декоративний. Декоративний. Самця не знайдемо, самочки є. Це дві кролички, так? А що там корзина робить? Це жінка, занозила сіно. Ага. А я думаю, може їм спеціально треба щось зробити. Самі на полочку. І в якому це віці вони вчаться розмовляти, приблизно? З перших тих. Тільки є ще вишні вигадування. Лікаря, як, 50 на 50. Лапочка. Якщо батьки самі вигадують кінцов, то 50 на 50. Ну, Серега сам не ходить. З помічником, з охраною. Дивіться, охрана яка серйозна. Хлібом корми, да, Ванька? Інвертар садовий, так що все як справжнього господаря. Так, а тут теж ти казав, ще в тебе є, ти показував. А і тут є? Так. Ми побачимо там. О, це, як ти казав, самий менший голуб в світі, так? Да? Так, горбиці. Брилянтова горлиця. Брилянтова горлиця. Де він там поняв? Ага. Клас. Угу. Можеш встати вон? Ні. На каструлю. Так, я побачив. Лапочка додому. Лапочка і все. Іди на полочку. Оце його полочка, да? На полочку. Ні, ні, фіга, на плечі. На плечі лучше. На плечі інтересніше. Хозяїни прийшли. Оце ти кажеш, ціна одного папуги скільки? $1000 оце такого? А це мальчики дівчатка чи ні? От тисячі? От півтори. От півтори. Лапочка. Лапочка психоно. Ну, вони ж є жовто-голубі, є зеленокрилі, є арлекіни. І найдорогий заар гіацинтовий. Там от 5-6 тисяч доларів голова. Один. Так. Да. Вони, звісно, дуже красиві. Цвіт у них, якщо це голубий, то у них фіолетового стиля, такий перламутровий. Ну, в інтернеті гіацинтовий можна подивитися. Вони дорогі. Я не знаю, в Україні об'явлення є таких. Ну, я не знаю. Вживу я не бачу. А ні, вживу в зоопарку, по-моєму, бачу. І в ковалі. То самий, звісно, самий великий набор птиці у зоопарку, то це, мабуть, на всю Україну, це ковалівка в Полтаві. Полтавська область, так? Да. Там найбільше птиць. Там ні в одному зоопарку в Україні немає такого кількості птиці, як там. Мусичка виходить. А хто ж його там приватний який, так? Так, да, Віталій. Ах ти ж, ах ви ж хороші, ах ви ж такі. Ковалівка Віталій. Ковалівка. Але ж, друзяки, це ще не все. О, ви вже почули, що вже явно не папуга. О, баранчик Шон. І Шонка. А що то в них бірки? Це в них, це вони що? Ну, це в мене куплено. Ага. Ну так бірка їм для чого кріпиться? Щоб якісь ну, прививки чи що? Да, прививки все. Ага. Да? Да. А сам би, каже, і не взяв би, да, листочка? Ні, тільки подати треба. Ні, вони листочки тут самі збирають. А це наш урожай грибочний, це відходить. О, це сьогодні?
Да, сьогодні нас збирали корзину. А, це от ходи. Це вже, да, корзину. А де ви збирали? Поїхали. Тут, а десь по місту? Да. Казали, грибів білих. Багато? Тьма. І білих, і польських. Як ніколи ти що. Та по базару вже бабки продають, вже відрами отак. Вчора позавчора. Повно грибів. Грибів тьма. Оце у нас тут дикі уточки. Ай, там ще є. Дикі качки, так? Ні. Ой, та тут вообще. А це кури теж? Що це за кури такі здорові? Це річна порода, ну вона декоративна вважається. Орпінтони, бусітика. Орпінтони. На виставці у нас є. Так, вони ж на виставці, мабуть, і бувають ці ж, так? Ну, зараз вони не красиві. Ще як перевиняють його. І три породи віка теж. Наша дика, сіверна, світла. І ізумрудна. Ізумрудна, це там чорні, він під кліткою. Ух, які красиві. Індійський павлін безпарний. Комусь буде або на подарок, або на продаж. А там іще щось, хрока щось. Там хрока. Там хрока. Там наші свинки. Подивитися можна? Можна. Якщо хочеш, а? Може хто по новій пошті свиню? Так, ой-ой-ой-ой-ой, хто там, хто там, хто там, хто там? Маруся, мама. Це мамка, да? Да. Тут осталися її дітки. А було більше, як я приїжджав. Так. Да. Розібрали люди це. Собі вже оставили. Це вони такий оце розкрас, да, п'ятнисті такі? Так, петрени. Петрени порода. Ну ти казав, що це м'ясна порода, да? Що майже сала нема. Сала нема. Вообще нема. Нравиться. Це не м'ясо, це не мама. Це мама. Не хочеш таке? Набіжиш м'я, навіть. А он подивись, Дім, дивись. А скільки вона важить? Так, яка це вага є? Прибірно. 180. 180 кілограм. Це вона походала. Як 4 мене. Це вона походова. Якщо взяти такого розміру сальну породу, вона буде в районі 140-120 ваг. А це другий якийсь? Це другий, це на ліченні у мене. А. Ух. Пікарі. Воно внутрях, це грижовик. Треба їм ще операцію. Ну це тобі привезли на лікування, так? Да? Ага. Ну, я вам скажу так, Серега ще працює, ще ветеринар дуже гарний. Так що він знає, що кому дати, що кому проколоть, що кому відрізати, що кому дошить. Так, дивіться, який це ізумрудні. Так. Тікаємо, щоб не будемо їх нервувати. Отак, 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 отак. Вечеря. І вони його це зараз з'їдять, це відро? Не про мене. А. Ні, бо... А чи ви за ним слідили? Не я, вам сидить і собаки, і дяді. Так, він там сидить. Сама ділиться, молодець, не жадний. Ти що там попугаєм, бачки? Ще ж підожди, він не давав, ще ж хліба. Ще ж хліба баранам не давав. Це помощник тебе. Оце помощник. О, прям з миски.
Молодец. Помогаешь. Молодец. Ваня. Ну що, де, хватить, у них фото. Ти щось перестала, а це щось не фотографічка. Уся фу. Я знаю. А ти не купали. Коти, собака, чулича, а коти Маруська і Мучка. Маруська та всіда якось вона дівчинка, всіда така чистенька. А ти як зателесується, лапка, хода те на лапку. А ще ж ось мешканець який є, друзяки, дивіться. Це старуш, старенька, да? Ого, 14 років, це вже на пенсії вже, да? Ну, я ж ти хороша така, кицюнька. Ну, ще ж котулька, 14 років. Цікаво, що ж входить в склад цього корма? Насіння, овес, кукуруза, да? Все це він водичкою намочує спеціально. Я так думаю, щоб їм було легше їх ковтати. І таке йому це відро, це нараз він каже. Це... Клас. Зараз підемо попробуємо підслідити, поки господар пішов, а ми попробуємо підслідити за карпами. Це наша вже тема, друзі. Кричать, пищать. Ці теж на воді літали. Випускав? Чи потікали? Один тікав. Зловили. Так, клюв, звісно. Така. Тиски такі, що, да? Клас. Ось поси покажу. Так, друзі, о, Серега ще ж акваріуміст. Ого, це акваріум. Вже, дивіться, Німфія, вже другий листок ми поставили вже. Це скільки? Півтора метровий акваріум десь? Так. Да. Літрів 450 чи не? Так, 450 літрів. Наверное, світло сюди додати, а? А що тут за світло тут стоїть? Це ніяко не знайшов. Це для... Ага, це фіто. Для, роз... для тих, для розсади. Так. Да. Угу. Ось такої другої ніякої щось нема не де. Ось зараз ти покажу. Гупочки. Багато. А, он де бачиш, апанагетон всередині, бачиш, темний мальочок. Ага, побачу. Бачу. Ні, то не піцилія. Ні? Ні, то не піцилія. О, вони так, значить, такі білі, бачу. Як гупики рождаються, піцилії. І зараз покажу, зараз. Ну, ще вони. Ну, не багато. Це, слава Богу, місто моїх дорогих. Малінезія балон. Це да. Малінезія балон? Та я їх шукав, щоб піти. Ух ти, красиві. Шукав, довго шукав. А то просто камінці ото синенькі, да, чи що тут? А, да, так, да. Дивись, чи мені так не. Кажеться. А, і синіх привіт, вже з ума взяв. Не буде ще, мабуть, взяти, бо... А, он, блядь. Бач, а так на мочалки в основному. Ага, бачу. Ну, хороші сині. Угу. Тоже в магазині? Не, не? По об'явленню знайшов.
Книжку. А, онде, ось диви, онде бачиш, он до Кріну пливе мальочок на полон. Бачиш? Угу, бачу. Малінезія, знаєш. То... Не неонова ж, ні? Ні, то не Піцилія. Ні. Малінезія. Зашибісь. Наконець-то. Ловить не будеш? Чихать? Ні, тут а буде все. А що, хто їх тут троне? В принципі, їх. Ну, гупіки вона розбавить. Малінезія їх не догоне, мабуть. Ну. Вона сама її передбивається. Ну, небагато. Може, до десятка може, таких мальків, бо різні є. Дивлюся, і практично білі, і рябенькі, і сірі, і ото саме темний. Гупачки – це як красна москва. Так. Да. Це я заказав самки в мене. Де? Оце ось. Я їх продавав, переименував «Червона рута» називаю. Я бачу. Зараз самка. А, це ось. Це, мабуть, старі самці, самі старі. А так, самки з Чернігова заказував. А, ти віддільно, там самці взяв, там самок, так? Да? Так. Да. Угу. А я думаю, що в мене, ось писали мені Pingo Yellow гупіки. Самок йому тільки треба було, я тільки пару і продаю, а йому тільки самок треба було, хлопці. Тепер я поняв, що там беруть самців, там самок і перебивають кров. Хлопцям в першу очередь. Вон, бачиш, теж он пливе мальочок. Вон, сюди, вон, сюди, ага. Ага. Ну, ось. Да, да, це Малінезія. Це Малінезія. Продивиться, то і там. Ось, там, наконець-то, але... побачила. Я ж все думаю, блін, ну не може, ну неонова, я думаю, вона буде одинакова. Неонова, це... вона така буде, як гупік, майже безцвітна, чуть-чуть тільки ну, там ось. Таке. А тоді вона, да, набира. А ось де, онде, бачиш, онде той темний приплив. Онде. А угу. Ось один, а он темний. Ось чорні, такі самці, ось як оце, ось бувають такі чорні куценосі. А, ось, проблемка в мене з прудом прийшла. Ось на самцю на носі паразит сидів. Чи, мабуть, з'їли, може, вже нема. Вони тебе в пруду були тебе. Це все, так, да, це з пруда все ж я вивело. І на двох гупіках бачив вже кліща. Так, да, якийсь то сосальчик, чи як вони називаються. Чіпляється. Це ж буває живим кормом, який занесеш як десь чи з того з озера. Ловиш другий раз теж прилипнуть може. А, пиль є. Поїхав трубочника, нема, пиль появилась. Не надо. Що таке пиль? Жива пиль. Що це ти? Це типу інфузорії щось? Для малька? Так. Да. Не надо буде. Це де ти купляв? Сума? Чого? Ось наловить. А, наловить? Я думав, ти ж появилась, думав, продає хтось. Ні. Фільтрація тебе помпа, да, з губкою. Да. По-простому. Та нічого, все росте. Я переживав, коли росло все. І кріном пішов. Ой, він мене кріном, поки я його перевів. На той, до себе. Він мені хлопець дав, у нього осмос. Там і CO2, і осмос. Він мені дав два куща, він поки в мене болів, поки переболів, а тоди оцей наче вже отводки давати. Довго не... Це в Харкові, оце, скільки помню, оце куч, ну, гривень 100 саме менше стоїв. Оце маленький? Отакий. Ну, крину, так. 100, чуть більше може було б 150. Це німфея, ну, по большому счету, була б, ну, 70. Німфія вообще ж дорога считается. Да. Ну, бы еще зеленый не достать, я хочу. Тигрову, так вот, тоже красиво. Если все нормально, на следующую субботу або неделю, может, поедем в Харьков. Бось. Все собираемся. Потом уже. Ты уже пришел, да, Ванька? Да, уже пришел. Уже все, уже попорався, все погодував, все, хватит. Поїдем, там можна все, блядь. Дамбо знайду, дамбо. Дамбо я тобі забронював уже там, у хлопця, так що він мені як тільки буде... Там хороший, так? Да? Ну хороший, так. Да. В нього брали той.
Він казав, мальок, ну, каже, через пару неділь я тебе наберу. А, це ось тут договорився, це не знаю, або мені привезуть підсилку гавайську,